Теофіпольський будинок культури, спроєктований в 1986 році з тодішнім розмахом, розташовується в центрі селища. Фасад від центрального майдану доробляють, до входу поклали тротуарну плитку. Тут на площі майже 800 квадратних метрів розташовується дитячо-юнацька спортивна школа. Це перша черга будівництва. Прийнято рішення розділити дане будівництво на дві черги, для того, щоб можна було його здати в експлуатацію, на що було потрачено майже 17 мільйонів. За 16 мільйонів 947 тисяч 400 гривень з фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету завершили і облаштували спорткомплекс, перепланували цокольне приміщення, де облаштували тренажерні зали зі спортивними снарядами і санвузлами, на першому поверсі ігровий зал. У нас займається 563 дитини. В даному залі в нас працює відділення футболу, волейболу, настільного тенісу та важкої атлетики. Із нового навчального року планують відкрити секцію боксу. До карантину уроки фізкультури тут проводили учням першої загальноосвітньої школи. Там немає спортзалу. Цього ми чекали, скажімо так, багато років, з 93-го року. Із 93-го року, бо за документами цього року почали будувати будинок культури. Накритий з десяток літ тому рубероїдом дах почав протікати. Директор ДЮСШ показує мокрі стіни і тріщини на стелі. Ми писали, ми все це фіксували. Недоробок, скажімо так, є дійсно багато. Про недоліки теперішньому замовнику – Хмельницькій обласній службі єдиного замовника та підряднику, визначеному на тендері хмельницькому підприємству «Вектор-М», повідомляв і голова районної ради, який приймав об'єкт на баланс з умовою усунення недопрацювань. У нас було десь біля 40 зауважень написано, де нам пообіцяв єдиний замовник, що він ці зауваження, які в нас є, що він їх виправить. На даний час це ще не виправлено. Виконроб підприємства підрядника каже, буде вказівка, виправлятимуть. За словами Ігоря Кравця, його будівельники з власної ініціативи вже латали дах. На будівництві другої черги будинку культури працює бригада з 6 будівельників. Бригадир Петро Комісарчук каже, більше і не треба. Перше було тут 3 бригади звідти, зараз вже залишилися тільки ми одні, бо немає, казав ти, снабженів. За рік підрядники освоїли 5 мільйонів і гроші закінчуються, каже виконроб. Залишилось нас дуже-дуже мало. Це ще лишилось нас 1100. Все. Доробити ще декілька квадратів плитки, це стяжки цементної і фасад закінчити. У другій черзі більше половини будинку культури, зал на майже 500 глядацьких місць із дірками для кінопроекторів, фоє з зимовим садом, де мали влаштовувати урочисті події і не тільки. Гурток художньої школи, тут має бути дитяча площадка, знизу кафе дитяче. Наш Теофіпольський район – один із одних районів в області, в якому на сьогоднішній день немає будинку культури. Виконроб компанії-підрядника каже, якби були гроші, об'єкт закінчили б швидко. За якби років два ми могли б це зробити. Нам необхідно 29 мільйонів 715 тисяч гривень, щоб завершити другу чергу будівництва. Таких грошей немає і поки не буде, каже голова райдержадміністрації Олена Ковцун. В програму «Велике будівництво» будинки культури не ввійшли. В попередньому році, щоб нас профінансували, але подавали ми не на 9 мільйонів, а на все завершення будівництва. Загальна вартість – це більше 29 мільйонів гривень. Нам поки що відмовили, тому що програма, яка діяла в обласній адміністрації на 4 роки, термін її вийшов. Ми плануємо ще раз подавати на продовження будівництва з 2021 року на фінансування з державного бюджету. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.